Чи замислювалися ви над тим, чому діти просять прочитати одну й ту ж казку тисячу разів? Це важлива потреба переконатися в тому, що життя стабільне і передбачуване. Дитина знає, чим казка закінчується, і йому хочеться ще раз переконатися, що все на своєму місці і кінцівка та ж, яка була вчора і позавчора. Іноді мамам набридає повторювати одне і те ж, і вони змінюють фінал. Малюк піднімає бунт. Не так було. Уважте його. І скільки просить, стільки читайте улюблену казку. Спокійно і без розтратування. Так закладається впевненість, що все в житті йде своєю чергою. Зразково-дитячий колектив «Арт-Ідея» 20 березня о 12-й годині запрошує вас на прем'єру вистави «Давайте дружити» для дітей за мотивами казки письменниці Лани Ясинські «Чемоданчик дружби». Повторний показ вистави відбудеться 21 березня у Міжнародний день людей з синдромом Дауна для дітей херсонських шкіл та дітей обласної організації «Сонячні діти Херсонщини». Детальніше про виставу дізнаємося від юних акторів, а просто зараз познайомимо вас із відомою казкаркою. Зустрічайте наших ранкових гостей. Це Антоніна Грендаш, керівник зразкового дитячого театру «Арт-Ідея» та херсонська дитяча письменниця Лана Ясинська. Доброго вам ранку. Ну і, звісно, вихованці «Арт-Ідеї» теж сьогодні з нами. Доброго вам ранку. Доброго! Прокинулися, значить, адже на годиннику вже 9-та пора. Скажіть, будь ласка, діти, чому сьогодні прогулюєте перший урок в школі і прийшли до нас в студію? Щоб познайомитися з поетесою. Звичайно, щоб запросити всіх телеглядачів на нашу прем'єру вистави, яка відбудеться 20 березня у Херсонському академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Кулеша о 12-й годині. Вистава називається «Давайте дружити». Вона поставлена за мотивами дитячої казки «Валізка дружби», яку написала Лана Ясинська. Лана Ясинська сьогодні у нашій студії. Є унікальна можливість поспілкуватися із живою письменницею, казкаркою. І ви такою дружньою компанією зібралися тут. Як відбулося ваше творче знайомство? Лана, мабуть, перша, так розпочне. Очень-очень просто. Просто мою сказку услышала Антонина Ивановна. Предложили мне мои подружки просто почитать. И Антонина Ивановна очень понравилась. И мы сразу стали дружить, как в сказке. Тоді одразу запитання до Антоніни Івановни. Що ж так сподобалося? Як відкрили для себе Лану Ясинську? В першу чергу, мабуть, названня мене удивило. «Чемоданчик дружби». Думаю, боже мой, ну так назвать красиво сказку, ну это просто шикарно. И потом сам сюжет. Сюжет настолько интересный, настолько близок. В сказке есть такая фраза, что дети дружат тогда, когда у них есть общая игра. Так вот у нас есть с детьми, наверное, общая игра, правда? Какая она? Театр. Вот. И то, что вот дружить, знаете, начиная вот с маленьких, я сегодня не зря взяла с собой воспитанников самых маленьких, им 4 года. Ребят, помашите шариками своими. Кому 4, помашите. Кому 4 ручки. Вот. Да, есть и 6, и 7, и 8, и 9, ці діти и 14. Будуть підкорювати театральні підмостки вже? Ні, підмостки будуть підкорювати тільки старша група, решта всі запрошені. Але вони дуже хотіли б познайомитись з письменницею. Мене завжди питали, яка вона? Яка ж вона? А вона така жива? А яка вона старенька, така в окулярах? Я кажу, ну то подивитись сьогодні. Вони сьогодні були дуже вражені, так? Коли побачили. А якою ви собі уявляли письменницю? Якою вона мала бути? Доброю. Гарною. Життєрадісною. Ну такою є? Так. Не розчарували сьогодні своїх читачів. Ну і, власне, ці діти будуть разом з Антоніною Іванівною на чолі ставити виставу за вашою казкою. Наскільки відповідально це? Это очень интересно, потому что это по мотивам. То есть я свою сказку писала, а уже посмотреть, какими глазами смотрят на нее другие люди, это очень интересно. А тем более дети, это еще более интересно. Діти, ви ж читали цю казку, так, безперечно? Що запам'яталося, що сподобалось у казці, чому вона вчить? Що потрібно дружити?
потрібно цінувати дружбу, потрібно завжди знаходити собі якісь хороших, найкращих друзів, які завжди тобі допоможуть. Те, що замість дружби приходять дуже погані відчуття, це є скука, тщеславія, вигода, які зараз... Якщо дружба йде, так? Так, якщо дружба уходить. Ну, а що таке дружити взагалі для вас? Хто такий друг? Друг – це допомога. Це людина, яка розуміє тебе. Це життєрадість. Радість з тобою. Це людина, яка не покине у скрутну хвилину. Ну, таке повне визначення дружби, так вони розуміють, бачите, що це малече, і дай Бог, щоб вони не розчарувалися у своїх друзях, і найпотрібніші люди у найпотрібнішу мить були поряд із вами. Ну, а зараз теж маю унікальну можливість спілкуватися із дитячою письменницею. Як почали взагалі писати казки? Казки я сперва придумала для своєї маленької дочки. Я детям уже рассказывала, я тоже очень интересовала, как же они появляются, эти сказки. Появляются они очень просто, потому что дочке нужно было сказку читать на ночь. Включенный свет, ребенок не спит. Свет выключался, и сказка придумывалась. Ну, а потом записывалась. А потом это уже стало записываться, а потом она подросла и говорит: мама, почему ты мне перестала рассказывать сказки? Я говорю: ну ты же уже выросла. Я говорю: так за ними скучала. И так вы начали рассказывать сказки для других деток. Да, теперь для других деток я их уже пишу, чтобы они могли их читать. Их можуть читати широкий загал, є певна дитяча збірка. Є збірник, називається «Сказки». Він вийшов, правда, не дуже великим ще тиражом, але потім кожна сказка, вже мене діти спрашували, буде жити в окремому домику, в окремій книжці, з ілюстраціями, красивою, щоб це вже були такі от герої, які їм вже подобались. Ну, власне, прем'єра вистави відбудеться незабаром, 20 березня о 12 годині. Де вона буде відбуватися? Давайте проанонсуємо конкретно, запросимо всіх. Це такий перший показ, так? Так, це прем'єрний показ. Прем'єра відбудеться у нашому Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша в маленькій залі, це в кафе. Білети є в касі драматичного театру. Запрошуємо дітей від 2 до 10 років. Я думаю, я впевнена, що і батькам дуже сподобається. Знаєте, дуже такий цікавий, гарний сам сюжет. І він не відпускає. Починаєш дивитися і хочеться ще. Перший раз, коли ми просто на прогонки спектакль показували, и вот наш директор сидит, да, сначала так, он так внимательный, а потом уже показывает, вот, ура, молодцы, замечательно. И потом уже в конце выбегает, обнимает детей, говорит, как все. Действительно, знаете, вот на всех вот своих всегда выступлениях, семинарах, учебе, я постоянно повторяю одну ту же фразу. Выступление детей – это успех их, это 80% правильно выбранный материал. Так вот здесь вот чемоданчик дружбы – это прямое попадание. Я не знаю, как Лана это делает, я не знаю, как она это все придумывает, но все настолько, вот, знаете, прослеживается драматургия, настолько все вот выверено, настолько цепляет душу ребенка. Ну, вот мне это очень понравилось. И знаете, самое главное, что ну, не нужно какой-то специальной декорации, не нужно каких-то специальных костюмов. Эту сказку можно показывать и на песке, и на море, и ну, где угодно, и в лесу, и просто вот у вас здесь в зале. Вот она настолько легко перемещается. Ну, переконана, что в романсі є казки, колись побачимо ми у прямому ефірі. Ну, одразу, користуючись нагодою, то треба запрошувати. Так. До речі, Антоніна Івановна, ви часто працюєте з різним матеріалом і драматичним в основному. Тут для розробки підійшла казка. Так. Є складності? Є. Дуже такі складності, дуже, знаєте, відповідально, бо в казці має все бути, знаєте, так вірно, лагідно, гарно і завжди позитив. І що найголовніше, що діти від 2 до 10 років мають слухати і не відлікатися. Діти, а ви уважно слухали, коли я вам читала казку? Ну от що вам сподобалось? Ось якась фраза. Ось моя малина. Ромашкова фія. Ромашкова фія. А в
Мане каша для ведьмы. Мы читали все сказки Лана и Сип. Чего боится дракон? И тебе, вот видите. Чего боится дракон? И чего же он боится? Лоскотання. От як його можна дуже швидко налякати, бачите? Так. І кожна жінка хоче мати собі вдома такого дракона, якого можна було лоскотати, а він виконував би всі твої бажання. Бо він боїться ж так. Ну, знаєте, от дивлячись на те, як горять очі дітей, Лани, ваші, Антоніна Іванівна, розумію, що співпраця ваша буде продовжуватися, так? Є вже такі плани на майбутнє? Ой, дуже нам би хотілося, то скажіть нам, будь ласка, чи буде продовжуватися? Звісно. Мені вже діти спрашували, над якою сказкою я вже ще працюю, і вони мені вже заказ зробили. Да, у них вже є заказ на новогодню сказку, тому у мене є над чим працювати. Ну, ще час також є до Нового року. Ну, і ще такою особливістю прем'єри буде те, що ви її покажете для особливих дітей, сонячних дітей. Як думаєте, як вони сприймуть? Розумієте, це вперше. Це старші мої діти, вони вже закінчили мою театральну студію, вже навчаються, вже дорослі. От з ними я їздила і в будинок інвалідів, ми були і в таких різних закладах. Ці діти вперше будуть знайомитись. Але я вам хочу сказати, що дуже важливо, от ще з дитинства їм розказувати про те, що бувають різні діти, бувають різні стосунки між дітьми, бувають діти, які, вони такі самі, як ми. Такі самі, вони, світ наш сприймають інакше, завжди з посмішкою, завжди вони радіють всьому. І мені дуже хочеться, щоб вони познайомились. Я хочу потім з дітьми піти на відкриття виставки, яка буде, ви може, напевно, чули, так? Щоб вони подивилися, познайомилися. Я вам скажу більше, що в нашій школі навчалась така дитина. І вона, яка була маленька, мама не дуже хотіла, щоб, знаєте, її обособлювали. І ось в класі, коли вона сиділа за партою, всі діти дуже уважно так до неї ставилися. І як я перше зайшла в клас, я так побачила, бажу, боже, яка ж вона гарнюня, як же вона посміхається, яка ж вона така, ви знаєте, ну от відкрита посмішка. Я думаю, що це буде для дітей дуже корисно познайомитися. Ну, і це таке випробування свого роду, так? Виступали колись перед особливими дітьми? Ні, жодного разу. Це перше. Хвилюєтесь, як вони сприймуть? Але я думаю, що все буде добре, адже з собою обов'язково прихопите валізу дружби, так? Хаваришувати треба з усіма. Вона у нас є. А що у нас в валізі лежить? Що у нас там є? Різні ігри є, скакалка, м'яч, фрішки. Гарні справи є, так? Цікаві історії, цікаві історії. Це ж потрібно для дружби. Всі необхідні речі для дружби. Боже, то ви все взяли. Ну що ж, на цій оптимістичній ноті маємо прощатися з нашими ранковими гостями. Вже взяли обіцянку, що фрагмент казки обов'язково переглянемо в нашій ранковій студії. Тому, так, ваші побажання, привітання і ще раз запрошення. Давай. Що ви хотіли побажати телеглядачам? Дружити. А що ще? Напевно, найголовніше читати книжки. Не забувати про це. Казки, ходити в дитячі театри, дивитися і знайомитись, так? Писати казки. Зі своїми друзями. Бути добрими. Писати казки. Дружити з усіма. Ходити Правильно? В театр. Ходити в театр. А на перше дружити з ким? З ведучою? А запросимо ведучу? Так. А ви білет принесли, так? А де він? Сховали? У валізі. У валізі, дружби, є в нас білет саме для ведучої. Ми вам його подаруємо. Дякую за запрошення. І ще збірку. Сподіваємось, у вас буде маленькі діточки. Теж сподіваємося. І будете їм читати. Читати казки. Приходити до дитячого театру. Безперечно, тому що я бачу, які діти зростають на цих казках. Спасибі величезне за нашу таку ранкову зустріч. І до нових зустрічей, так, мажуть наші гості. Я вас відпускаю. Ну і продовжую знайомити вас з нашими наступними гостями. До нас.